Коли опозиція дізналася, що канал «Рада» оновлюється і буде якісним каналом, то в усіх своїх контрольованих ЗМІ вони почали свою істерику, що тепер канал буде працювати на владу. Володимир Олександрович, ви при всій повазі, як кажуть, до вашої посади і до вас персонально, поза як знаю, ви дивіться просто, кого ви заводите в ближнє коло. Тому що оці всі люди, вони ж спочатку просто зайшли, там обережно стали десь в коридорі, потім у вітальні, а потім вони вже просто вже починають ображатися, чому коли вони заходять до вас, а ви їх не цілуєте, а ваша дружина їм котлети не подає і не милить спинку у ванні. Собой білий тюлик водять, білий тюки ради їх доходу, нові нігери теж походу. Нігери в сільхозі, нігери на педі, на меді, нігери на ніга велосипеді. Раніше увидеть нігера був всього один лишь шанс. Теперь они как Фигара, нигера здесь, нигера там. Есть нигер, даже пьяный в хлам. Танцует в переходе и цепляет проходящих дам, женщин вам. Нигер ненавидит продавца шаурмы. Соглашусь, в этом схожи наши умы. Нигеры в газели, нигеры в отеле. Скоро появятся нигеры халдей. И совсем не танцуют брейк, нет. И совсем не читают рэп, нет. Так что нигерам быть — это полный бред. По советской нигеры бродят, за собой белый тюлик водят. Белые тюльки рады их доходу, но и нигеры тоже походу. По советской нигеры бродят, за собой белый тюлик водят. Белые тюльки рады их доходу, но и нигеры тоже походу. На советской нигеров дохера, по луганскому нигеров дохера.